Ліфтове господарство Івано-Франківська потребує оновлення. Принаймні, на цьому наполягає муніципальна інвестиційна управляюча компанія. Тут констатують, стан експлуатації ліфтів у міському житловому фонді критичний. Із 475 будинкових ліфтів 95% перевищили граничну межу експлуатаційного терміну. Відтак фахівці повсякчас проводять технічне обстеження. Головним чином визначають, чи придатні ліфти для подальшої експлуатації. Про їхні неполадки МІУК оперативно інформують мешканці будинків. В середньому щотижні надходить понад сотню повідомлень про несправності будинкових ліфтів. Експертне обстеження проводять державне підприємство «Карпатський експертно-технічний центр». Саме вони обстежують один раз в 4 роки ліфти і дають дозвіл на продовження експлуатації. Технічний огляд у свій час це проводять підрядні організації, туди входить певний комплекс дій, які дозволяють експлуатувати ці ліфти. Насправді ліфти, як ми бачимо, досить такі старі, і на сьогодні їх є 451 ліфт, який вже перейшов межу терміну експлуатації, але це не означає, що їх не можна експлуатувати. Експертне обстеження призначене на цей рік на 224 ліфти. І 69 ліфтів на технічний огляд. Щоб поміняти ліфт, це приблизно від мільйона і до двох. Наприклад, Дніпро та Молосив недавно 12 ліфтів, 25 мільйонів вони оплачують за заміну ліфтів. Тобто це є величезні кошти. Якщо говорити, що в місті Івано-Франківську на сьогоднішній день є понад 730 ліфтів, які десь потребують капремонту заміни, по поточному ремонту це від 100 тисяч, відповідно, і до 200, і залежно від вже того, які роботи необхідно виконувати. Тобто ми розуміємо, що це є величезні кошти. Хоча, якщо говорити про те, що ліфт коштує приблизно так, як більш-менш середній автомобіль, тобто для мешканців, тобто це не є величезна така катастрофічна сума. І все-таки я думаю, що це має бути якась державна програма, тому що з міського бюджету ми просто фізично не витягнемо такі величезні суми. І поки що дійсно залишаються технічні огляди.